реконструкція полягала в тому, що було підсилення існуючої чаші басейну, розділені на дві частини. Перша частина – це термальна, 15 на 15, друга частина – 15 на 25, плавальний, спортивний басейн, оскільки акцент більше давався на спортивний напрямок. Передбачено окремо для термального басейну і окремо для прісного басейну машинне відділення, де буде вода очищатися. Забезпечено буде тут два ігрові майданчика, тенісні корти і один майданчик мініфутбольного поля. Майданчики будуть покриті поліуретановим покриттям, це наливне покриття без шов, з водовідведенням, дренажна система, огороджені сіткою рабіців. Унікальність цієї води, я думаю, качівці всі знають, хімічний склад води, аналогів нема, я думаю, навіть у Європі. Окремо проєктом передбачено душові та роздягальні для маломобільних груп населення. Плюс окремо вихід на територію самих от басейнів. Щоб могли як спортсмени, так люди з маломобільними можливостями, також люди, які є похилого віку, могли з доступністю використовувати даний комплекс, поплавати, оздоровитися.